Екіпажі літаків Су-27 та Су-24 на аеродром 114-ї бригади тактичної авіації в Івано-Франківську прилетіли близько 14:30. Через декілька хвилин до міста прибуває Іл-76МД. Ці літаки повернулися із польського міста Гдині. Там вони виступили на авіаційному шоу «Гдиня Аеробалтік 2019». Бомбардувальник Су-24 був перший на міжнародному авіаційному показі. Українські літаки були представлені у статичному шоу, а пілот-підполковник Юрій Булавко у 15-хвилинному виступі демонстрував фігури вищого пілотажу. Чоловік розповідає, що польська публіка була в захваті від української авіації. Перш за все, ми показуємо, що ми є. Ми Україна, і ми є, щоб нас не забували. Ніхто вже по всій Європі знає, що є українці, дуже сильні льотчики. Це теж престиж нашої держави. Показую свою техніку, що ми вміємо, як вміємо. Всі маневри, які були напередодні зроблені в Англії, також в Литві. І тут те ж саме було. Це було чудово, їм дуже сподобалось. Член екіпажу Су-24 Борис Молюженко говорить, що участь у міжнародних показах дає можливість обмінюватися досвідом із європейськими авіаторами. Ми ж військова авіація і завжди має інтерес, військові різних стран приходять, смотрять, дивляться, як порівнюють, як обладнання, яке, як ми обслуговуємо, як вони обслуговують. Тобто мається спілкування, оснащення їхнє подивились, з'їхались, багато злітілося літаків, багато представників були Туреччини, Швеції, Польщі. Авіашоу взагалі було на належному рівні. Борис Молюженко каже, що українську авіацію потрібно удосконалювати. Для цього держава має спрямовувати більше грошей на утримання літаків та модернізацію техніки. Натомість український пілотаж не поступається європейським країнам. Ми нічим не гірші, у них не набагато краще. В них просто фінансування на більше, скажімо, потужніше, ніж у нас. І це дає свої результати. Бочка, полупетля, є, скажімо, такі маневри, які в нас на великих швидкостях проходять. І вони теж, коли наблюдають, спостерігають землю, вони дуже вражають. Екіпажі українських літаків до Івано-Франківська завітали на декілька годин. Далі відправляються у різні частини України. Василь Скрипка, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.